Хочеться подякувати Лесі Борсунець-Саєнко за таке великомасштабне охоплення майже всієї України. Це дуже велика робота, де використано документалістику радянську, показано другий її бік, що зробила радянська влада з Україною. Крім того, хочеться також зазначити, що пані Леся вміла зосередити навколо себе такий колектив, і вона дивиться в майбутнє, вражає дуже присвята своїй донечці і всім дітям, тобто майбутнім нашим поколінням. Ми повинні вже задуматися, що ми лишаємо своїм дітям. Крім проблем війни, ми бачимо, що ми цю природоохоронну проблему мали завжди, починаючи від Радянського Союзу, 30 років незалежної України, ми на це не звертали уваги. І зараз просто ми тільки вважаємо, що нам наш ворог, російський окупант, робить страшну екологічну катастрофу, не бачачи, що ми 30 років нічим не займались. Будували приватні будинки, штучні береги, дбали про свій власний особистий добробут, не думаючи про те, що наша Україна входить в екологію, таке широке поняття землі, що ми всі зв'язані із землею, ми люди єдиної галактики. Ми повинні не тільки думати про своє вузько національні традиції. Ми повинні не тільки європейський світогляд мати, ми повинні мати світогляд земний, що ми, як українці, залишаємо нашій планеті Земля. Тому що річка не має кордонів. Маленька річка дає життя всьому великому, дає життя життю. Нам не просто треба перемогти, як то кажуть, ворога. Нам треба перемогти байдужого ворога в собі, який дбає тільки про своє власне его. Війна перекинула світогляд. Ми згуртувалися, ми почали думати про інших. Але ми повинні не забувати, що ми, створені Богом, живемо на землі, створені Богом, ми повинні дякувати і дбати не тільки про землю під ногами, не тільки про річку, яка тече біля нас, але знати, що все це витоки іншого життя. Ми повинні дбати про земну кулю.